Протягом 15-16 січня в місті провели змагання на Кубок України з футзалу серед дівочих команд 2010-2011 років народження. Спортивну подію було ініційовано Асоціацією футзалу України та Міністерством молоді та спорту України. Участь в змаганнях взяли 6 команд. Серед них – спортсменки комплексної дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста ФК «Олімп» та гості з міста Чернігова, Конотопа, Обухова, а також Линовицької та Калинівської ОТГ. До слова, 13 січня у Вінниці відбувся турнір на Кубок України з футзалу серед дівочих команд 2010-2011 років народження в рамках західної групи. Турнір на Кубок України серед східної групи провели в селищі Донець Харківської області, а Славутич було обрано для проведення змагань центральної групи регіонального етапу. Взагалі прийняли участь в цих змаганнях 20 команд. Тобто основна задача – це була популяризація виду спорту, такого як футзал, і залучення дітей до масових занять фізичною культурою і спортом, щоб вони не ходили по вулицям, а краще займалися в таких прекрасних залах, як зал міста Славутич. Місце змагань – спортивний комплекс «Олімпієць», в якому нещодавно завершили роботи з реконструкції. Вперше Кубок України з футзалу провели серед такого юного віку учасниць. Це був свого роду експеримент Асоціації футзалу України. Матчі тривали 2 дні поспіль за принципом колової системи. Звичайно, кожна з команд була націлена на перемогу. Юні спортсменки викладалися наповну, демонструючи високі результати. Загальна турнірна таблиця та різниця забитих м'ячів між командами підтвердила, що результати були більш-менш рівноцінними. Тож у кожної з команд-учасниць були однакові шанси на перемогу. 16 січня відбулись фінальні ігри, за результатами яких і визначили володаря Кубку України. Фінальною частиною турніру став традиційний парад команд-учасниць. Присутніх вітав голова комітету жіночого футзалу України Володимир Жила. Я дуже вдячний за запрошення приїхати до вас на ці змагання. Хочу передати привітання від президента Асоціації футзалу України і цей прекрасний кубок Сергія Владика. Він хотів також заїхати, але справи його із збірною командою жіночої України затримали, так як через 2 дні, можливо, ваші наставники говорили, а дехто, я знаю, що навіть із цих дітей, які присутні зараз, матимуть змогу побувати на матчі збірної команди Україна-Іспанія. Хочу, по-перше, побажати вам успіхів в подальшому. Ви дуже гарно всі виступили, команди, ігри були рівними. От, як бачимо, жодного результату нема такого провального. Це говорить про те, що десь трошки не вистачило комусь впевненості, комусь техніки, комусь фізики, фізичних якостей. Тренера все це розуміють, бачать і з вами будуть працювати. І ваше лише повинно бути бажання. Бажання грати, бажання тренуватися, бажання займатися спортом. Ну, я думаю, що ваші батьки в цьому вам також допоможуть. Сильні гравці – запорука високих результатів. Тож організатори відзначили пам'ятними медалями та дипломами кращих гравців команд-учасниць. Що стосується Славутицької ФК «Олімп», то кращого у своїй команді визнали Валерію Юхновець. Пам'ятні медалі за участь вручили всім учасникам та тренерам команд, які не змогли цього разу отримати перемогу. Зокрема, команді «Кристал» Линовицької ОТГ, «Юність» місто Чернігів, «Красилівка» Калинівської ОТГ, «Вертикаль» Обухів та нашій команді «Олімп». А володарем Кубку України центрального регіону стала команда з міста Конотоп дитячо-юнацької спортивної школи імені Маміашвілі. Тренер Олена Куліш, які показали чудовий результат протягом турніру та у фіналі, випередивши команду суперницю на 2 м'ячі. Саме до міста Конотоп і поїде Кубок України з дівочого футзалу. Скромні гравчині команди в інтерв'ю небагатослівні. Результатом очікувано задоволені, враження від участі в змаганнях та міста позитивні. Немає слів. Що це від результату? Чи очікували такий взагалі результат, чи ні? Очікували. На згадку традиційно фото на пам'ять.
Чудова спортивна подія видалася на славу. І незалежно від результату, кожна учасниця турніру отримала безцінний спортивний досвід –